О 17:20 на Миколаївському пасажирському залізничному вокзалі сталася пожежа. Загорівся потяг «Інтерсіті», що рухався за маршрутом Херсон-Київ. Вогонь охопив кабіну тепловозу і генераторний відсік. Локомотив одразу відчепили та відігнали на безпечну відстань. На місці подій працювали рятувальники. На момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів тепловоз знаходився на запасній колії залізничного вокзалу Миколаїв-Пасажирський, без вагонів, на безпечній відстані від будівель та споруд. Пожежа на площі 25 метрів квадратних, о 17 годині 42 хвилини локалізована і о 17 годині 52 хвилини ліквідовано за допомогою двох стволів СПРК та ГПС-600. На гасіння пожежі залучалось 4 одиниці техніки та 17 чоловік, з яких від ДСНСС 3 одиниці техніки, в тому числі 2 цистерни та один спеціальний автомобіль, та 12 чоловік особового складу. На цих кадрах ви бачите, як машиністи самотужки покидають кабіну через вікно. За словами чергової по вокзалу Лілії Белькевич, транспорт прибув із запізненням у півгодини. Частину тепловозу замінили і потяг повернувся на маршрут о 18:09.